Час новин на 34-му каналі, у студії Валерій Гриценко. Події суботи і тижня у деталях від наших журналістів. У ботанічному саду Дніпра підбивають збитки, що завдала негода. Так, більше 200 дерев повністю знищені, ще 400 пошкоджені. Серед них буки, клени, акації, а також 50-річні сосни, що до цього витримували усі погодні примхи. Ботаніки кажуть, подібних втрат дніпровська колекція не зазнавала 70 років. Растения, в принципе, были не готовы к подобному повороту событий. Если учесть, что у нас очень большое количество растений южных, то есть, скажем так, из регионов Китая, из региона, там, допустим, Средиземноморья есть некоторые виды, Турция, Горный Кавказ. Если бы это произошло зимой, это было бы нормальным явлением. В это время клетки растений содержат большое количество крахмала, и крахмал делает древесину более твердой. Вбив і підпалив. У Дніпрі на вулиці Руденка продавчиню кіоску забили до смерті прямо на робочому місці. Аби замести сліди, вбивця підпалив, мав і втік. Дим побачили перехожі і викликали патрульних. Затримати душогуба вдалося відразу. Ним виявився знайомий продавчині. Вони усю ніч чаркували, а під ранок почали сваритися. Уладнати конфлікт чоловік вирішив за допомогою цеглини. Він взяв кирпич силикатний, яким, як правило, підпирали двері. И бросил в сторону потерпевшего. Попал в голову. От удара она упала на пол, после чего он взял тот же самый кирпич с высоты, с размаха, с высоты, бросил обратно в голову. После этого он завладел мобильным телефоном потерпевшего и денежными средствами в размере 150 гривен. Где сдали мобильный телефон? Да, площадь Островская. За какую сумму вы его сдали? 1200. 1200. Куда дели деньги? Потратил. Где? Отцу скупился продукты, чуть поиграл автоматы, сигареты. Зашел в кафе, водки выпил на дорогу. У Дніпрі СБУ припинила роботу російського конвертаційного центру. Його організатори відкривали фіктивні фірми та незаконно переводили кошти у готівку. З 2016 року таким чином вивели в тінь понад 700 мільйонів гривень. Під час обшуку в офісах, місцях проживання та автомобілях фігурантів справи оперативники вилучили 42 печатки фальшивих підприємств та більше мільйона гривень. 30 тисяч доларів, щоб не потрапити до в'язниці. Двох суддів Кіровського районного суду у Дніпрі затримали на хабарі. Вони вимагали гроші від обвинуваченого, обіцяли закрити провадження у справі. Передавали валюту у кілька етапів. Правоохоронці зафіксували 20 зустрічей, під час яких судді встигли отримати 16 тисяч доларів. Затримали хабарників в момент чергової передачі. В українських інтернатах перебуває більше 8700 сиріт. Знайти сім'ю таким дітям допомагає портал «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова. Своїх хлопчиків подружжя Бузика Чебан знайшли на сайті. Доля маленьких Радика та Рустама зворушила не тільки прийомних батьків. Ці очі, мабуть, вони залишаться зі мною на всю життя. Вікторія Чебан не стримує сліз, коли говорить про сиріт. 4 роки тому вони з чоловіком вирішили всиновити тих, хто дуже потребував батьківського тепла. Кожен чоловік на цій землі достоїн усиновлення. Дітей треба забирати, і в хороші сім'ї треба забирати. У День захисту дітей 1 червня 2013 року подружжя приїхало в Луганський дитячий будинок. Побачивши хлопчиків, відразу зрозуміли, що у сім'ю візьмуть саме Радика та Рустама. Не хотілося його як кошка хватати і тікати з цим дитинком домой. Ну, як-то він как будто согрелся у мене в руках. Як-то нам було так добре вдвоєм. Ось таке відчуття було, що... Вот это мы так должны были встретиться с ним. За рік до цієї зустрічі їх знайшли покинутими в антрациті. Они были на улице, там на лавочке какой-то. Радик уже сидел, их нашел патруль, патрулировал улицу. И так их уже они попали в детский дом. Пара вирішила всиновити дітей після 6 років спільного життя. Своїх у них немає. Їх треба забирати діток оттуда, тому що вони ж теж стануть папами і мамами. Зможуть ли вони захистити так своїх дітей, якщо їх ніхто не захищав? Вчити Радика та Рустама доводиться буквально всього. Кожну тарілочку ми кладемо. Видиш, от пакет, ми туди його кидаємо. Ми об'ясняємо все, як кушати готуємо. Вони це все бачать. Хлопчиків Вікторія вперше побачила на порталі національного всиновлення «Сирітство ні» фонду Ріната Ахметова. Стільки багато глаз, так багато дітей. Я не могла зупинитися, мені казалось, що мені треба
У меня такое было ощущение, что я почувствую, где мой ребенок. Сайт очень нужен, так как разворачивает родителей и детей в другую сторону. То есть вот так раз, и вот, смотрите, как все хорошо. За 8 років завдяки порталові сім'ї знайшли 8653 дитини. А це який колір? Жовтий. Радик і Рустам зростають у любові й турботі. Охоче навчаються нового. Радик – дуже творча дитина. Стихи вчить і великі, ну, ролі, в смислі. І йому подобається, і він виступає. Рустам більш посидючий. Хлопці мріють про те, ким стануть, коли виростуть. Я хочу стати пожарним. Мені треба ще для костюму пожарного, а кінту хитить. Ви що, будемо би пожарний? Катаються на велосипеді і грають у футбол. Так у родині минають вихідні. Разом вони щасливі. Діло усиновлення, воно має бути, в нашій житті. Щоб аїсти прилітали. Аїсти прилітали в кожний дом. Наталія Луба, Владислав Гуня. Деталі. У дитячій обласній лікарні терміново потрібна кров. Малюкам з тяжкими діагнозами чини щодня роблять переливання. Аби поповнити запаси, у медзакладі в понеділок проведуть День донора. Як допомогти, Анастасія Катаєва далі. Ось так розпочинається кожний ранок Сашка. Йому зробили не одну операцію. Проте на хлопчика чекає ще довгий шлях лікування та реабілітації. Уже було 6 операцій. Проводилися вони через неділю кожна операція. Зараз просто затишше, тому що потрібно, щоб встановилась кожа. Ніякуди там брати. У хлопчика дуже складний випадок. Близько 70% шкіри обгоріло. У кінці минулого року Сашко, надивившись екстремальних відеоблогерів, облився бензином та підпалив себе. Все це сталося на очах у товаришів, які знімали хлопця на телефон. Наразі Сашко одужує та вчиться наново ходити. Смотрим на двох. Ліка збираю. Планшети граю. Ну, хожу, щоб мишці наростали. Устаю. Ходити потрібно десь 3 рази в день. З початку лікування хлопцю вже перелили кров 200 донорів. У нього ще залишилося велике кількість ран. І з кожним перев'язкою, з кожним рухом, з рани може бути невелике кровотечення. Приблизно раз в 2 тижні йому доведеться проводити трансфузію крові. Сашкові та іншим пацієнтам терміново необхідна кров. День донора в обласній дитячій лікарні відбудеться у понеділок, 24 квітня, о 9 ранку. У нас на території є травмпункт, де буде встановлений банер, ми будемо зустрічати і провожати в аудиторію корпусу номер 2, де буде відбуватися реєстрація донорів. По всій території лікарні будуть люди з банерами і, відповідно, будуть направляти всіх в аудиторію номер 2. Серед протипоказань – інфекційні та хронічні захворювання. Проте є і тимчасові обмеження. І прийом медикаментів, і заболівання острими респіраторно-вірусними інфекціями, грипом, і прийом вакцинації, тобто критичні дні у жінок. Це є относительними протипоказаннями, тобто временними. Тобто чоловік може бути временно відведений від донорства. Ввечері напередодні здачі крові необхідно утриматися від жирної печінкової та молочної. Вранці ж обов'язково легкий сніданок. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі. Життя в ізоляції. 80-річна пенсіонерка тримає під замком свою хвору доньку із синдромом Дауна. Живуть у глухому селі, де немає ні магазинів, ні аптек, ані транспорту. Окрім них, на все село три вцілілих будинки. Другий сюжет циклу «Загублені». Далі. Село Михайлівка, П'ятихатський район. Одна вулиця з десяток покинутих будинків. Деякі подвір'я заросли чагарником, деякі вигоріли. Жилих осель тут лишилось 4, і окрім них більш нічого. У селі проведене світло, газу і води немає. Перша людина, яку ми зустріли – пенсіонерка Зоя Омельченко. Вона переїхала до Михайлівки після одруження. 12 років тому її чоловік помер, а діти живуть у сусідньому селі. Старе вже це село. Я ж тобі кажу, це ще при панах воно було тут. Було хороше село, здорове, люди робили, ферми були, все було в нас тут. Люди робили. Ну, молодіжу їжджала, тому що молодіжі тут не нравилося. Жінка живе сама, тримає невеличке господарство. Аби поїхати до сусіднього села на ринок, наймає машину за 80 гривень. Закуповує продукти і корм для тварин двічі на місяць.
На дверях і вікнах жінка вишкрябує хрести. Каже, аби захистити будинок від поганих людей. Заснували Михайлівку наприкінці 17 століття, тож тут ще залишились ось такі хати із солом'яними стріхами. Власники цього будинку 5 років тому померли. Стіни будинку розвалились, дах просів, всередині самий непотріб. А навпроти цієї хати мешкає 80-річна Віра Новікова. Приїхала у Михайлівку у 68-му. Тут народила доньку. У немовляти виявили синдром Дауна. Мати впевнена, її дитині поробили. Взяли до баби до однієї. І що баби? Ну, щоб то на її то. Вона була недвижима, недвижима нічим. А я бабу, я до баби повезла з чоловіком, то дві неділі возила. Ото те баба поробила їй. Остали ручками, ножками, так, а то задублена була. Ну, стривожила, розумієте, ви не розумієте, що в дітей маленьких. Я назвати її, звісно. 9 років донька пробула в інтернаті, потім мати забрала її додому. З тих пір життя Тетяни – лише цей будинок, подвір'я і старенька мати. Наразі жінці 47. І це всі кадри, які нам вдалося зняти. Мати не випустила Тетяну на вулицю. Завжди в хаті сидить. Та чого, я її випускаю, я коли. Глядіть, треба дитину маму. Бабця не тримає господарства, а пенсію їй привозять. На неї замовляє продукти і передплачує газету. Каже, виїжджати з Михайлівки не хоче, хоча їй і пропонували перебратись до геріатричного пансіонату. У центрі села єдина пам'ятка – братська могила, у якій поховані 165 солдатів часів Другої світової. Поліна Вегера, Гаррі Вагнер, деталі. У Дніпрі на поминальні дні запустять додатковий транспорт. З 22 по 24 квітня підвозити мешканців до кладовищ будуть з усіх кінців міста. Понад 300 автобусів, 8 тролейбусів і 7 трамваїв позначать буквою «К». Список усіх маршрутів і розклад є на сайті міської ради. Будуть організовуватися під'їзди кладбища. Це центральна частина міста, це площа Стара Мостова. Це площа вокзальна. По всім житловим масивам в сторону кладбищ будуть йти движення. На почекуна не чекати. Скульптуру людиноподібного слона у Дніпрі встановлювати не будуть. Це занадто дорого, заявляють у мерії. 100 тисяч євро за свою роботу запросила авторка скульптури. Місцева влада не готова виділити таку суму з бюджету міста. Нагадаємо, почекуна вигадала голландська художниця. Скульптуру безногої істоти дівчина присвятила пацієнтам, які довго сидять у чергах до лікаря. 3 тижні виснажливих тренувань. Позаду Оксана Цибуля, ведуча 34-го телеканалу, готується подолати напівмарафон 21 кілометр. Цього разу у рубриці «Біжи, Дніпро, біжи» ми розкажемо, чим перекусити перед пробіжкою, а чого їсти не варто. Поради тренерів у наступному сюжеті. Дивіться, якщо хочете знати більше. Восьма ранку. Після напруженого вечірнього ефіру Цибуля, як вижатий лимон. Щось взагалі не можу прокинутися. Через годину тренування, можливо, кава допоможе. Дивись, Оксанко, щоб тобі ця кава боком не вийшла. Третє відкрите тренування до забігу проходить в Новокодацькому парку. Окей? Ну все, погнали. Спокійним бігом Оксана з тренером подолали 3 кілометри. Як саме почуття, Оксанко? Сьогодні дуже гарно пробігла, виявилося, що в мене пульс навіть стабілізувався. Але дуже хотілося пити. Дуже хотілося пити, і я навіть не знаю, що робити, тому що виявилося, каву пити не треба було. Від кофеїну підвищується тиск, а це не додасть сил. Пити каву не пізніше, ніж за 1,5 години до тренування. Якщо у вас тренування там 3 кілометри 5, то крепкий кофе і в великих кількостях не стоїть. Не треба і на ще серце бігати, бо сили не буде. Тренери радять перекусити за годину до фізичних навантажень. Обов'язково скушати потрібно бананчик. Лучше гречневую кашку, если у вас есть овсяная каша. Ни в коем случае не кушайте орехи. Что есть можно, а на что табу, тренеры решили показать наглядно и помогли Оксане сделать покупки. Запомните 3 простых правила. Первое – это сбалансированное питание. Второе – не переедать. И третье – не есть на ночь.
А ось пити треба і побільше. Щодня бігуну-початківцю варто випивати не менше 2 літрів води. Це не чай, це не суп, це не сок, це не кола, лимонади. Тобто чиста вода. І обов'язково не газована. Від бульбашок на тренуванні можуть з'явитись колики і заболіти в боку. Підготуватись до забігу без фруктів та овочів не вийде. Набираємо все, що нам подобається, в принципі. Так, і нам ще треба включати в раціон. Це гарненька цибулька. Ух, Оксанко, не лезти собі! Тренери говорять, молочка в раціоні бігуна обов'язкова, але не перед тренуваннями. Мовляв, важко засвоюється. Харчуватись збалансовано значить повноцінно. Без вуглеводів – нікуди. Ні, ми його не беремо. К сожалению, він вкусний, але крім вкусу він нам ніякої пользи не принесе. Обираємо повільні вуглеводи. Вони містяться у цілому ряді продуктів. А ще їжте м'ясо. От тільки про свинину доведеться забути. Вона занадто жирна. Замініть її курятиною, курлятиною, бараниною або ж яйцями. Морепродукти дуже полезні. Обожаю. Содержання йода. Більше про те, як новачку підготуватись до забігу, дивіться наступної суботи у рубриці «Біжи, Дніпро, біжи». Оксана Багрі, Сергій Кочет, Андрій Миронюк. Деталі. На цьому прощаємося. Інформаційний підсумок тижня підіб'ють у неділю мої колеги. Дивіться деталі підсумки о 18:30. Гарних вихідних. До зустрічі.